Батьки вихованців одного з садочків у середмісті Хмельницького прийшли до дошкільного закладу, аби поспілкуватись із його директоркою щодо перспектив відновлення освітнього процесу у стінах закладу. За словами однієї з мам, Марини Бортник-Головатої, через відсутність укриття в садочку він 2 роки простоює без дітей. Каже, її молодший син відвідував цей заклад лише півроку – до 24 лютого 2022 року. 23 лютого ми сюди занесли солодощі для дітей, мали наступного дня йти святкувати його день народження. Дивились на підсніжники, фотографували і навіть не здогадувалися, що це ми останнього разу були в цьому садочку. Коли нам довелося перейти звідси, це була така травма і для дитини, звичайно, травма, тому що він тоді якраз був ще в самій молодшій групі. Вони ледь звикли ходити взагалі в садочок. Підготовчі роботи з будівництва укриття розпочали у грудні, розповідає представник будівельної компанії Олег Федаш. І стикнулись з ускладненнями. Тут всі комунікації не відповідали своїй дійсності. У нас з цим виникли наші виробничі труднощі, тому що ми по-новому це перепогоджували. Насправді було трошки важко, це бюрократизм нас трошки затягнув. Ми затримали через перенос комунікацій рівно на 5 неділь. Розповідає, на якому етапі зараз роботи з будівництва укриття. Завершили каналізацію, завершуємо зараз перенос водогону. І от всі повністю матеріали завезені на об'єкт. Ми зараз маємо приступати після водогону, ми приступаємо до переносу тепломережі і приступаємо до копки котлована. Товщина стін в укритті буде 40 сантиметрів, каже Олег Федаш. Не дай Бог, якщо буде якісь перебої з електроенергією, тут у нас запланований генератор. Зверху тут має бути благоустрій, тут буде дитячий майданчик зверху по бомбосховищу. Майже 20 мільйонів гривень візьмуть з міського бюджету на будівництво укриття на території садочка, розповідає директорка закладу Галина Бєлікова. За її слів, воно буде розраховано на 110 дітей та 50 працівників. У закладу немає підвального приміщення і немає можливості, де облаштувати укриття потрібне в наш час. Тому з 24 лютого 2022 року наш заклад в цьому приміщенні припинив свою роботу і на даний час функціонує на базі 2 закладів центрального мікрорайону міста, де розподілені наші діти. У 8 з 9 запланованих навчальних закладів розпочалось будівництво укриттів, каже виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Це протирадіаційні укриття подвійного призначення. По завершенню воєнного стану ми дані укриття зможемо використовувати на підсилення освітнього процесу. За словами Ольги Кшановської, будівництво укриттів у 5 школах та 3 садочках на різних етапах. Великий проміжок часу у нас було витрачено на те, щоб врегулювати всі паперові документи, оскільки довгий час здійснювалося проєктування. Ми мали певні великі мінуси в плані температурному, відповідно, на деякий проміжок часу було призупинено абсолютно виконання будівельних робіт, тому що потрібно було, щоб певна температура відповідала тим технологічним нормам будівництва. Деякі об'єкти ми орієнтуємося, що вони будуть здані в експлуатацію до початку навчального року наступного, деякі, можливо, будуть здані в експлуатацію по завершенню 2024 року. Завершити роботи з будівництва укриття у садочку в середмісті Хмельницького і здати його в експлуатацію, зі слів Олега Федаша, планують до кінця травня. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.